Публічна компанія «Приходьте та партнери» рада вас вітати. Сьогодні я б хотів підняти таку тему, актуальну на сьогодення. Чому актуальну? Тому що кожен з нас, як не приймав участь в даній ситуації, то хоча б був свідком даних подій. Дана тематика стосується дорожньо-транспортних пригод. ДТП у нас поділяється на два види. Це ДТП, в результаті якого відбулось механічне пошкодження транспортного засобу. Це є адміністративне правопорушення, стаття 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а також дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої та чи інша особа отримала тілесні ушкодження. Це вже є стаття 286 Кримінального кодексу України, і відповідно за дане правопорушення особа вже несе кримінальну відповідальність. Ставши учасником дорожньо-транспортної пригоди, багато водіїв впадають у паніку, розгублюються та втрачають контроль над подіями, що відбуваються. А тим часом найперші дії на місці ДТП, що пов'язані з первісним оформленням документів, мають найважливіше значення для об'єктивного і правильного розгляду всіх обставин подій надалі. Грамотні дії на первісному етапі оформлення дорожньо-транспортної пригоди є своєрідною гарантією інтересів водія при наступному розгляді справи. Унікальність цього етапу полягає в тому, що надалі буде практично неможливо достовірно відновити інформацію, що має відношення до огляду місця події, але не оформлення документально. Тим часом саме аналіз слідів дорожньо-транспортної пригоди дозволяє фахівцям отримати об'єктивне уявлення про його механізм, а це має в подальшому значення для визначення винності того чи іншого учасника даної події. Перші покрокові дії при ДТП. В першу чергу потрібно виконувати усі дії у відповідності з правилами дорожнього руху. Викликати швидку допомогу, якщо в цьому є необхідність, і співробітників поліції. Ваш автомобіль, як і автомобіль інших учасників ДТП, повинні знаходитися на тому самому місці, де були відразу після аварії. Переміщувати автомобілі з місця аварії до припаття поліції і страхових агентів не можна. Для отримання відшкодування за полісом потрібно заповнити бланк повідомлення про ДТП. Це треба зробити разом з іншими учасниками аварії. Якщо ви потерпіли, зверніться до страхову компанію винуватця ДТП на протязі 15 днів з набором необхідних документів. У випадку, якщо ви є винними ДТП, повідомте контакти вашої страхової компанії всім постраждалим при ДТП. Для відшкодування збитків по системі обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів вам необхідно протягом 15 днів звернутися в страхову компанію з таким набором документів. Перше – паспорт. Друге – свідоцтво про реєстрацію автомобіля. Третє – ксерокопії протоколу, який повинні скласти співробітники поліції. Четверте – якщо одержувача збитку представляє інша особа, то повинна бути довіреність на представлення інтересів одержувача страхування. Для отримання відшкодування за системою страхування КАСКО потрібно надати страховику такі документи – паспорт, поліс КАСКО, довіреність, якщо власник представляє інша особа, довідка, видана співробітниками поліції, копія протоколу про ДТП, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу і його технічний паспорт, посвідчення водія. Співробітники поліції повинні підготувати низку документів, які будуть потім використовуватись для підтвердження картини ДТП. Це такі документи, як протокол огляду місця події ДТП, протокол стану автомобілів, транспортних засобів, схема ДТП, свідчення учасників та свідків. До припуття співробітників поліції важливо, щоб усе залишалось на своїх місцях. Якщо хтось знищує сліди аварії, постарайтеся перешкодити йому. Також можете зняти на відеокамеру або телефон все, що відбувається відразу ж після аварії. Позначте хоч чимось первісне місце розташування всіх предметів в області ДТП. Співробітники поліції повинні обов'язково зафіксувати все, що стосується дорожньо-транспортної пригоди. Нагадайте їм про це і показуйте те, що, на що вам потрібно звернути найбільшу увагу. Обов'язково гляньте ретельно автомобіль винуватця аварії. Якщо на його автомобілі є якісь дефекти, не працюють, сигнал стоп або ще якісь інші є пошкодження, які не пов'язані з дорожньо-транспортною пригодою, повідомте про це співробітнику поліції. Якщо, наприклад, у документі написано «удар праве переднє крило», то попросіть співробітників поліції, нехай опишуть це, наприклад, таким чином. Праве крило сильно зам'яте, з місцями розриву металу, правий поворот розбитий, права частина бампера тріснута, права фара розбита. Дані речі допоможуть максимально кількісно
забезпечити вам отримати компенсацію від страхової компанії. До приїзду співробітників поліції спробуйте знайти людей, які бачили всю картину події збоку. Постарайтеся домовитися з цими людьми про засвідчення аварії. Запропонуйте їм грошову нагороду за їхню допомогу. Ці гроші окупляться при конкретному відновленні картини ДТП. Обов'язково запишіть їх контактні дані. Якщо співробітники поліції запропонують вам пройти тест на присутність алкоголю в крові, то обов'язково пройдіть його. Після проходження вимагайте довідку про відсутність алкоголю у вашій крові. Якщо хтось з учасників аварії відмовляється проходити перевірку на присутність алкоголю в крові, обов'язково вимагайте від співробітників поліції, щоб відмова була внесена до протоколу. У разі, якщо у когось з учасників ДТП є явні ознаки сп'яніння, нерівна хода, людина на силу стоїть на ногах, невиразно розмовляє, алкогольний запах, вимагайте внесення всього цього до протоколу. Якщо у вас при собі є мобільний телефон з відеокамерою, можете зняти всі дії представників закону. Далі ви можете оскаржити дії співробітників поліції, вищестоящому керівництву, поліції, прокурору або навіть суді. Співробітники поліції обов'язково запропонують всім учасникам аварії написати пояснення. Постарайтеся детально описати все, що відбувалося. Обміркуйте всі фрази, які будете писати. Напишіть лаконічно і зрозуміло. Намагайтеся уникнути складних конструкцій зі слів і словосполучень. Пояснення повинно бути написане так, щоб неможливо було трактувати текст по-іншому. Якщо у вас є можливість зателефонувати відразу після ДТП своїм друзям або родичам, нехай відразу приїдуть на місце події. Краще буде, якщо ви викличете свого адвоката. Убезпечте себе від негативних наслідків, не зволікайте і якомога швидше звертайтеся за допомогою в юридичну компанію «Приходько та Партери», де вам завжди допоможуть і вирішать ваше питання належним чином.